О коррупции говорил сегодня и киевский губернатор, а точнее о коррупционерах в областном совете региона. В целом, рассказал Александр Горган, разворованы сотни миллионов бюджетных гривен. Губернатор рассказал, что все материалы переданы контролирующим органам, а со своей стороны пообещал кардинально изменить принцип распределения средств из областного бюджета. Обласний бюджет – це таке тихе золоте дно, до якого не було справи нікому. Відповідальності ніякої, контролю ніякого. Нами викрито масштабну корупційну схему, внаслідок якої було викрадено сотні мільйонів гривень. Ми нейтралізуємо корупційні прокладки обласного рівня, які саме виводили кошти. Ми прийняли принципове рішення передавати обласні кошти безпосередньо в громади. Усі матеріали, які стосуються актування, зібрано з фотодоказами і сьогодні будуть передані адміністрацією до обласної прокуратури.